Я, напевно, почну з 24 лютого 2022 року, початку повномасштабного вторгнення. Чому це відправна точка для цієї дискусії? Тому що в той день, мені здається, усі медійники незалежні, вони зрозуміли, що зараз йде мова про виживання країни, і потрібно, напевно, взяти якийсь тайм-аут на внутрішні чвари, на критику і об'єднатися. Тому перші дні повномасштабного вторгнення усі зусилля були, в принципі, направлені на те, щоб виявляти російські активи за кордоном. І ну, ми робили це дуже, насправді, успішно, тому що я пам'ятаю, що в перші дні за нашими знахідками були заморожені, наприклад, яхти російських олігархів, інші їхні assets, важко, їхні активи, дякую. І, звичайно, це була робота, це був наш внесок. Потім, коли танки відійшли від Київської області, ми зрозуміли, що корупція як явище нікуди не зникла. І у нас була дуже тривала дискусія в редакції, що ми, власне, з цим робимо. Я знаю, що така сама дискусія була і в інших редакціях, так само і Бігус.Інфо. І десь восени 2022 року був знятий цей мораторій на критику влади. Почалися публікація журналістських розслідувань і фактично викриття корупційних діянь. Там, наприклад, у нас перше розслідування разом зі схемами вийшло про очільника Дніпропетровської області. Потім були розслідування про Кирила Тимошенка, потім про Олега Татарова і так далі. І, в принципі, це також впливало на, ну, не можна назвати це тиск, але на ставлення до нас, так? Тобто, і зараз ми фактично опинилися в ситуації там грудня 2023 року, коли ці терця стали дуже очевидними. І останні інциденти, які є з Юрієм Ніколовим, які є з командою Бігус.Інфо, вони говорять про те, що медіа сьогодні, незалежні медіа в країні, вони сприймаються як вороги. Так само є, звичайно, дуже багато непублічних процесів, про які я не хотіла би сьогодні говорити, ну, але є непублічний тиск, в тому числі і на редакцію «Української правди». І, ну, звичайно, це неприємно, тому що в умовах повномасштабної війни ти маєш добути проєдність, у тебе і так дуже багато викликів, в тому числі безпеки твоїх співробітників, а тут ти ще зустрічаєшся з внутрішнім тиском. Як це, в чому це проявляється? Це проявляється в різних. Це спроби дискредитації, як ми це бачили, наприклад, і Бігус.Інфо, спроби прилепити якісь незрозумілі ярлики агентів Кремля і так далі, і тому подібне. Тобто це все ще актуально. Медіа-атаки, в тому числі, які чиняться на членів нашої редакції. Ну і ми, в принципі, бачили кейс з Бігусами, який також показав цінність незалежної журналістики для цієї країни і реакцію, здорову реакцію суспільства, що такі спроби дискредитації, вони не будуть вдалими і фактично це неправильно. Що би я хотіла тут сказати? Ну, по-перше, абсолютно зрозуміло, що журналістика, розслідування, незалежна журналістика в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах дії воєнного часу, воєнного стану, звичайно, чомусь виконує роль, в тому числі, здорової опозиції. Тому що парламент, наприклад, він має бути зараз об'єднаним. І навіть народні депутати з опозиційних фракцій зараз нам кажуть, що ви, якраз таки журналісти-розслідувачі, є однією з найкращих опозицій в цій країні, тому що парламент має показувати єдність, парламент має голосувати, парламент має ухвалювати важливі рішення і має бути все одно якийсь мораторій на внутрішні чвари. І журналісти є таким зараз фактично балансом, який контролює владу. І це дуже важлива надстройка, надбудова. І насправді останнім чином я постійно стикаюся з питаннями з боку дипломатів, міжнародних партнерів щодо стану свободи слова в Україні. І, на жаль, сигнали дуже-дуже лякаючі. Зустріч, наприклад, послів G7, яка відбулася в кінці січня минулого року, про щось говорить. Ми знаємо про спроби цензури, наприклад, навіть державної агенції «Укрінформ». Я хотіла би, щоб тут колеги, напевно, сказали про себе самі, не хочу говорити за них, але я знаю, що такі спроби точно були. Я думаю, що ситуація буде погіршуватися, і тут я, напевно,
хотіла би знову ж таки звернутися до наших народних депутатів, які цим питанням опікуються, що ви в тому числі, звичайно, тут є Ярослав Юрчишин, але Ярослав у нас постійно буває на ефірах, які ми обговорюємо стан свободи слова і тиск на журналістів, робити все можливе, тому що, зрозуміло, абсолютно, без вільної преси, без свободи слова не можна говорити про європейську інтеграцію і демократичне майбутнє України. Зараз я бачу реальну загрозу цьому. Так, вона, в принципі, вже тривалий час є, але останнім часом вона прям набула дуже загрозливих відтінків.